Пуск. Пуск! Сход, захват! Средний луч! Узкий луч! Зниження! Ціль знищена! Азимут! Знищена! 300, Дальності 5! Прийом! Азимут 255, ціль знищена! Ціль літак! Ціль падає! Плюс! Плюс! Все, втрат! Що є? Це він тікає. Салют, ох, як все порозлітало зараз. Где наш штурман? Хай рассчитывает. Ну что делать? Thank you.